Пора зимових відпусток у розпалі. Багато українців традиційно їдуть у Карпати. Який відпочинок там підготували для туристів цього сезону, розкажуть мої колеги. Гуцульський колорит і європейська елегантність. Ресторанчики, музеї, колиби. Є де смачно поїсти і на що подивитись. Прикарпатську містечку Косів. Аби привабити туристів, місцеві жителі вигадують незвичні розваги. Для того, щоб туристи їхали взагалі чи до нас, чи до когось у Карпати, треба мати ряд атракцій. А для того треба щось придумати, таку фішку, яка би притягувала цих людей. Такою фішкою стала ось ця медова зала – своєрідний міні-музей з історії виробництва меду. Щороку його відвідує більше 4 тисяч туристів. Що саме їх туристів інтересує? Їх інтересує, як качається мед. Бачите, оце є така медогоночка, де ставляться рамочки і методом отаким ми получаємо звідси з цього крану меду. Приблизно на 7 літр такої медовухи йде 4 літри меду. Просто ви п'єте, і вам губи медові зразу стають. А це знаменитий Косівський базар, або як його ще називають, гуцульський ярмарок. Тут можна придбати різноманітні вироби та сувеніри ручної роботи на будь-який смак. Вишиванки, ліжники, рушники, різьблені скриньки, візерункові тарілки, прикраси з бісеру та дерева. Окрім великого асортименту, радують і ціни. Вони чи не найнижчі в Карпатах. Одеситка Олеся, окрім сувенірів, придбала кілька гуцульських вишиванок ручної роботи. Нам сказали, що це ручна робота, дійсно видно, то ціна дуже порадувала нас. За 150 гривень нам віддали. А ось туристки з Польщі ще прицінюються. Сорочки тут такі гарні, просто нездрівняні. Перед вишитий вручну хрестиком. Просто неймовірні. Дорогі? Так, дуже дорогі? Ні, не дорогі, тільки ми не мали готівки. Треба банкомат якийсь, або можливість з картою розраховуватися. Сувеніри з дерева можна не лише придбати, а й побачити, як їх виготовляють. Для туристів влаштовують спеціальні екскурсії та майстер-класи. Вони так зразу, як американці, зразу всі кажуть «вау», тому що вони попадають, вони не очікують, вони думають, а там якийсь майстер сидить, щось робить, там так, якісь шкатулочки, вони приходять з таким наміром щось побачити не дуже цікаве або щось таке. І тут зразу вони попадаються, вони зразу очі світяться. Є чим зайнятися і любителям активного відпочинку. Верхова їзда, піші прогулянки в гори або ж катання на лижах. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.